час підготовки було усвідомлення, що ми не тільки захищаємо територіальну цілісність України, наш народ, нашу свободу, ми захищаємо закон, бо ціль руху опору повністю відповідає окремим положенням Конституції України та законам. Це є дуже важливим, особисто для мене, як для майбутнього юриста. Хотілося б розповісти більш детально про період, можливо, для когось фантастичний, для когось жуткий. Але для мене це стало буденністю. На початку 2018 року я отримав задачу в місті Донецьку підготувати конспіративне житло для групи наших розвідників. На етапі операції на одній із конспіративних квартир я потрапив у засідку, сплановану представниками спецслужб Росії. На жаль, був захоплений. З перших хвилин захоплення окупанти поводилися жорстко, допитували, домагалися, аби видав своїх, катували електричним струмом. Возили по різних будівлях. У мене був мішок на голові, я не розумів, що це за приміщення, але по відчуттям це були приміщення підвального, холодного типу. Після всіх допитів, дякую, я вибачаюсь. Після допитів окупанти, не вірувши в мої слова, що я працюю сам, притягнули мене назад на ту конспіративну квартиру, на якій я був захоплений. У них була мета використати мене в якості наживки, аби схопити моїх побратимів, інших учасників операції. Хочу зазначити, що буквально в перші години захоплення мені вдалося повідомити свого командира, подати сигнал про те, що я знаходжуся в полоні, про те, що я контрольований. Завдяки цьому нам вдалося уникнути певних жертв. Так само завдяки певній підготовці, завдяки грамотно спланованій легенді, мені вдалося зберегти суть задачі в таємниці, не викрити членів руху, а найцінніше, найголовніше – це зберегти життя людей, зберегти життя моїх побратимів. На ранок наступного дня на цій же квартирі, фактично через втому бойовиків, через їхню неуважність, мені вдалося втекти з-під варти. Потім, у районі 2 місяців, я переховувався на окупованій території. Було 2 виходи. Перший був провальний, на якому мене ледве не затримали. Другий прийшов успішно. Вже на вільній території України, завдяки турботі свого командира, моїм друзям, я пройшов тривалий курс відпочинку. І наразі знову в строю, мої цілі та переконання не змінилися. І буду і надалі боротися за свою землю, за звільнення мого рідного міста, моїх друзів, за нашу свободу. Наразі підписав контракт із Збройними силами України по відповідному фаху.
і продовжую боротьбу.